Поезія лікує душу і підтримує складні часи. Вже 28 жовтня у музеї «Літературне Передніпров'я» відбудеться захід. І до нашої студії ми запросили саме тих організаторів і учасників цього заходу. Це буде справді той творчий поетичний вечір, на яких запрошуються усі мешканці нашого міста, а можливо гості, тому що буде насправді цікаво. І ми в нашій студії розкажемо, що ж чекати і до чого готуватися тим людям, які прийдуть. А можливо взагалі не готуватися. Тому що все буде вже. Анна Іва, поетка, вокалістка гурту Puzzle Box, лікарка, рентгенологиня, і Іван Брусенко, гітарист гурту Puzzle Box. Дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Будемо пробувати і читати вірші сьогодні, і, можливо, співати, і почуємо, якою ж є ваша поетична мистецька робота на сьогодні. Дякуємо, що прийшли. Дуже дякуємо за запрошення. Доброго дня. Ми дуже раді тут бути і поділитися частинкою нашої творчості, тому що, по суті, я є винуватицею цих урочистостей, всіх, які відбудуться 28 жовтня, тому що це є презентація моєї книги, яка має назву «Простір перетворень». Це є моя збірка поезії. Власне, я хотіла створити таку збірку, починаючи від часу, коли я взагалі пишу вірші. Мені тоді було 7 років. Я ще не розумілася на видавничій справі, як кажуть. Але вже дуже хотіла стати частиною літературного світу. І от нарешті, під час війни, як би це дивно не звучало, але я вирішила, що коли, як не зараз, життя коротке, тим паче, і матеріалу назбиралося добряче. І особливо перший розділ, який, звісно, присвячений подіям військового часу, ще починаючи з Майдану, так, з 12-го року і далі, вони також відображені в тій збірці, тож рефлексувати можна дуже багато. Ми зможемо не лише почути сьогодні вірші, а й послухати пісню. От, можливо, ми з неї почнемо? Так, обов'язково, бо крім того, що я поетка, я ще й вокалістка гурту Puzzle Box, так, і ми з Іваном з задоволенням для вас заграємо. Зостатися чи ні, загрузнути назавжди у цій трясовині, чи крокувати далі, збивати ноги в кров, загоїти нарешті останні шрами шов. Дай цьому відболіти, далі варто жити. Чим більше ти звільнитись намагаєшся, тим більше ти у це повертаєшся. Полум'я загасити не вийде метеоритом. Краще подолати, відчути, аніж поховати, не забути. Повінця повна склянка, як припинити лить. І хто усім керує, розум або хіть. Усе, яке залишиш, не буде майбуття. Чи справді цього хочеш, не віриш відчуттям. Дай цьому відболіти, далі варто жити. Чим більше ти звільнитись намагаєшся, тим більше ти у це повертаєшся. Полум'я загасити не вийде метеоритом. Краще подолати, відчути, аніж поховати, не забутим. Краще подолати, відчути, аніж поховати, не забути. Краще подолати, відчути, аніж поховати, не забути. Дай цьому відболіти, далі варто жити. Чим більше ти звільнитись намагаєшся, тим більше ти у це повертаєшся. Полум'я загасити не вийде метеоритом. Краще подолати, відчути, аніж поховати, не забути. Браво, браво. Дякую. Ань, це ваші переживання? Це ви? Так, вірші? Я є автором цих віршів. Так, Іван написав музику. І, власне, це така, якби, рефлексія, можна сказати, катарсис, так, на те, що який би біль в нас всередині не жив, його потрібно прожити для того, щоб потім екологічно відпустити, щоб він не ятрив наше серце і не заважав нам далі будувати своє життя щасливо і, звісно, бути гармонійною особистістю. Вань, а як вам з Анею працюється? Ви завжди розумієте, от, ну, дуже експресивна дівчина, і тут зрозуміти, можливо, не завжди виходить. Бувають різні моменти, тому що, ну, коли
дві людини чи більше мають, кожен має своє бачення. Іноді буває спор, але ми завжди намагаємося знайти компроміс і виходить. Здається, у нас все виходить. Ну, мені не здається. Виходить, виходить, справді виходить. І вже зробили ви багато чого для того, щоб підійти до якихось важливих моментів у своєму житті. Ми, до речі, бачимо зараз світлини з тих вже пройдених заходів, які були. І це не лише Аніна тут заслуга, а і ваша, Ваня, і всіх, хто з вами разом. Тому що ви разом можете робити вже на сьогодні ті дійства, які допомагають рятувати людей. Це справді так, це не просто слова. А ми розуміємо, що і поезія, і музика лікують сьогодні. І якби цього не було, людині було б настільки важко, що, можливо, тих випадків страшних, які стаються вже, хто там не може витримати, хто втратив багато, їх було б набагато більше, ніж є на сьогодні. Як думаєте, хто зможе прийти до вас на захід і ось кого ви чекаєте, на що розраховуєте? Це така кумедна штука, бо взагалі побутує думка, що поезія не є популярним жанром, так? Це доводять різні топи в книгарнях, тобто, ну там, поезія присутня, але це якісь дуже популярні автори, які вже війшли в мас-культуру. І загалом, як мені здається, поезія досягає свого піку, коли є якісь надривні, важливі, тяжкі моменти, і суспільство саме відгукується на поезію, бо це швидкий засіб поринути в цю емоцію і випірнути з неї. Тобто отримати ту рефлексію, те заспокоєння через маленькі твір, тому що там великі прозові твори, вони безумовно важливі, але не кожен там здатен їх подужати, немає бажання, наприклад. Тому саме ми очікуємо людей, які хотіли би пройти разом з нами цей шлях поетичний. Можливо, мої якісь емоції, думки, мій погляд на наше життя, на те, як шукати своє місце в цьому житті, на різноманітні емоції, які ми маємо легалізувати, так, тому що ми живі люди, ми не можемо просто постійно посміхатися і робити вигляд, що все класно. Це неправда. І ми хочемо, щоб ті, хто прийдуть, вони саме це пережили разом з нами через наші пісні, через мої вірші, з допомогою також запрошених гостей. Так, ми намагаємося зробити саме гармонійний захід, незалежно від того, які це будуть люди там віком більш там похилого віку, наприклад, або там навіть підлітки. Я думаю, тут кожен знайде для себе щось. Угу. Ваня, а скажи, будь ласка, як зараз сприймається таке мистецтво? От ви гурт створили раніше, і гурт вже працював, так? А от зараз Аня перший захід свій проводить. Тобто це така поетична складова, яка також і з музикою пов'язана. Як це буде насправді відбуватися? Чи будуть якісь акомпанементи, не знаю, можливо, щось іще буде на тому заході, який є, аби можна було порівняти от з тим, як ви раніше працювали, коли були просто гуртом, і що додасться зараз вже? Це вже другий захід. Одна презентація вже відбувалася. А, вже був другий. Так, другий. Ага, так. Буде цікаво. Це точно, це буде цікаво, тому що ви можете прочувствувати вірші, які читаються, пісні, всі дві різні складові, але воно буде чуттєво. Це дуже допомагає як людині, і людям, ми сподіваємося, теж допоможе. Це прорефлексувати, як ти сказала. Відрізняється те, що більш доросліше, мабуть. А все ж музика має свій вік, так? Ну, ваша. Ваш гурт, я маю на увазі. Так? Ми дуже прогресували насправді. Так. Дуже прогресуємо. Це можна помітити по нашим новим пісням, якщо порівнювати зі старими піснями. Тому так. Ми зараз ще бачимо, це вже ті концерти, те, про що ми тільки що говорили. Так, так, це наш шлях попередній. Яку музику ви переважно виконуєте і граєте? Як вона називається? Чи є щось особливий жанр ваш, який ви вже зробили, от як ви сказали, подорослішали, і він вийшов трохи, можливо, іншим, не таким, як був спочатку? Так, ну, давай. Тому що, коли ми починали, це був більше рок. Тільки рок. Зараз ми експериментуємо. Такий більш класичний, важкий, так ми більш прихилялися. А зараз ми намагаємося не слідкувати на якому стилю. Ми просто беремо, робимо. І в нас, мені було б дуже
сумно та скучно грати тільки рок. Я дуже люблю, коли я можу зіграти поп, рок і потім навіть інші елементи різних жанрів. Ну, можна сказати, що це вже ваше особисте, що ви вносите тепер ту складову, яка болить, можливо, яку хочеться заспівати, заграти, що хочеться перенести, і це вже такий є ваш особистий почерк. Так, і нас дуже пізнають, тому що у Ані дуже цікавий вокал, альт, це дуже незвично, в хорошому сенсі. Тому так. Якщо ти чуєш, то ти не переплутаєш пазлбокс, мабуть, гуртом якийсь. Ань, але ж сьогодні ми вже будемо бачити Аню в іншому амплуа. Це Аня поетка. Ось так це буде. Книга складається з декількох розділів, і ось вони так і називаються, і привертають до себе увагу, тому що і в назвах там навіть є дещо особливе. Ці, взагалі, розділи називаються не розділами, а вимірами, саме через те, що ця книга – це простір перетворень, так? Якщо розгорнути повністю обкладинку, так, обидві сторони, то ми побачимо якраз такий перехід від такої більш затиснутої, закритої позиції до позиції вільної, відкритої, готової до нових звершень. І, по суті, я пропоную своїм читачам пройти цей перехід, скажімо так, десь з чимось погодитися, можливо, щось зненавидіти, можливо, на чимось поплакати або посміятися. І це вже буде те саме вивільнення, так, яким, в принципі, для мене є поезія. Так, це своєрідна сублімація всіх тих емоцій, і болю, радостей, і намагання передати це в словесній формі, а також і в музичній формі. І я сподіваюся, що в когось в серці це відгукнеться. Так, можемо глянути зараз іще, і як виглядає ця книга, і подивитися, що тут є в розділах і ілюстрації. Ось «Боротися», наприклад. Ну, я трошки відкрию вже, щоб люди зрозуміли, що саме тут є. Ань, є декілька просто розділів, я дивилася, як це виглядає, мені сподобалося, що тут і в назвах вже хочеться почитати, відчувати. Другий розділ називається. Так, і третій – це розділ «Бути». І третій «Бути», ну зараз треба його знайти, де він є, ось цей третій, ось він. І третій «Бути», це якраз він перекликається з тою обкладинкою, ось воно так, бачите, ось це так виглядає. Це як кінець шляху, можна сказати, так, і з трьох розділів є. Окрім того, що будете ви на заході, ще і будуть запрошені дівчата. Розкажіть про те, що планується. Взагалі для мене важливо, щоб мене почули. І для того, щоб мене почули, мене мають чути всі. Незалежно від певних особливостей зі здоров'ям або просто якихось нюансів. Тому одним із гостей буде дует «Світ слабочуючих дівчат». Ми з ними познайомились на одному із теж творчих заходів у Дніпрі. І я, власне, закохалася в те, наскільки вони класно транслюють себе, незважаючи ні на що. Тобто між нами немає і не повинно бути ніяких відмінностей. Саме тому вони допоможуть мені передавати жестовою мовою поезію та наші пісні, аби будь-хто зміг їх зрозуміти. Ось так. А ми ще зможемо почути якусь вашу роботу сьогодні? Так, обов'язково. Так? Тоді можливо. Це якраз пісня про те, що дрібниці роблять нас людьми, і треба трішечки приділяти часу і собі, незважаючи на те, хто ти військовий, ти волонтер, ти звичайна людина, просто там, яка працює і донатить. Тому що навіть військовим на фронт так відправляють іноді книжки, там, малюнки, дитячі, солодощі, бо це якісь дрібниці, які повертають їх до реальності, нібито до минулого світу. І, власне, ми хочемо, щоб кожен згадував про те, що треба відновитися, а потім йти далі і працювати на перемогу. Знімаєш окуляри і дивишся на світ. Чимало диких вражень, чимало щирих слів. І віриш у майбутнє, немов мале дитя. Звільнишся і згадаєш, що таке життя. Це запах квітів навесні, це сонця весела проміння, це наші з тобою чарівні пісні та полум'я вечірні тіні. Це світло мрій та щастя мить, сміх дитячий поряд тебе побачиш, бачиш, треба жить, бо живи для себе. А-а-а-а.
читаєш, бо темрява навколо, і серце своє краєш, як чуєш гостре слово, та правду не сховаєш, свобода переможе. Тихенько я промовлю, повір, усе ти зможеш. Це запах квітів навесні, це сонця веселе проміння, це наші з тобою чарівні пісні та полум'я вечірні тіні, це світло мрій та щастя, ми сміх дитячий поряд тебе побачиш, бачиш, треба жити, поживи на себе. Життя. Що таке життя? Клас. Знаєте, це справді така надихаюча пісня, супер просто. І знаєте, я наостанок ще хочу сказати, що усі гроші, які будуть зібрані на цьому заході, ви віддаєте на ЗСУ, так, усі 100%. Так, повністю 100%. І якраз, знаєте, я все це чую, що ви робите, бачу. І я розумію, що саме такими людьми зараз твориться наше українське суспільство. От це вже, знаєте, той прошарок людей, які справді можуть, які можуть і змінити. Я вам дуже вдячна за те, що ви це робите. Дякую. Анечко, так, не плачте, все буде добре, як ви сказали. І ви все зможете. Дякую. Звісно ж, бажаємо вам успіхів на цьому заході. 28 жовтня він відбудеться. Музей «Літературне Придніпров'я». Ми запрошуємо усіх. Приходьте. Обов'язково. Так, послухайте пісні, вірші. І разом з людьми, які будуть з вами поруч, ви будете розуміти, що ми зараз творимо ось те наше українське заповідне суспільство, яке все може змінити. Дякую дуже вам. І вам дуже дякуємо. Так. Успіху. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.